Добрий день. Добрий день. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, це правильний термін, те, що чоловік голова, а жінка шия? Напевно, правильний. А чому так? Чому ви так вважаєте? Та буде покруче туди, як крутиться зі мною. А він там думає, та собі? Так, так. Будь ласка, як вам свято? Дуже гарно. Дуже гарно. Мені здається, що такої організації ще не було. Гарно. Я бачу, ваша дитина розмальована. Як тобі? Як тобі свято? Так. Дуже гарно, багато позитивних емоцій. Ходили на батути, куштували шашлик, кухня краща, ніж в будь-якому ресторані. Як ви вважаєте, треба більше робити таких заходів? Треба більше робити. По-перше, це зближує і сім'ї, і можна можливість поспілкуватися з друзями. Гарно, з родиною побути. Так що ми власне, скільки ви людей привели сюди в парк? Скільки ви запросили? Та ну, нас купа! У вас купа? У мене троє дітей, що ви хочете? О, то ви зробили, як то кажуть, більшістю прийшли. Бачите? Як вважаєте, Тебрин, це правильно, що жінка шия, чоловік голова? Правильно, правильно. Правильно, так? А ви що скажете? І чоловік, що ви скажете? А чому? Голова, кажи. Голова, кажи. Як вам свято, скажіть, будь ласка? Як вам цей захід? Дуже гарний. Дуже гарний. Так, дуже сподобав. Побільше б таких свят. Побільше, так? Так. Скільки вас хотіла? Де ваші діти? Десь гуляють. Десь гуляють? Десь гуляють. Відпустили їх у вільне плавання, так? Точно. Плавають самі. Вони мають свої голови чи шиї ваші діти? Ну, поки що голови. Пари. Поки що голови, ще не голови. Все хлопчики, так? Доброго дня. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи ви підтримуєте цей термін, що жінка шиє, чоловік голова? Так. А чому у нас більшість відповідають це жінки? Чому голови втікають? Ви ж повинні думати, ви... То не той чоловік. Чоловік. А не той чоловік? Та нічого страшного. Я там тут... Ви всіх спитаю, ви вважаєте, що ж так, правильно. А ви що скажете? Ви просто більше відповідають це жінки, а ми хотіли би почути чоловічу сторону, голови. А що ви хочете почути? Дивіться, це правильний термін, те, що жінка шиє, чоловік голова. Я думаю, що може і так. Так, скажете, ваша жінка вами керує? А що це означає? Якщо шия, то керує? Так, вона крутить, вона крутить, а ви думаєте, а ви думаєте. А що я тоді вже виконую, що робити, що каже Гуані? Як скажіть, як вам свято? Нормально, як вам це зараз? Але ми мусимо зараз якось пиво випити трошки, ще чогось. А поки так, так, так собі. Так собі, треба більше так, розслабитись, так? Так, треба трошки чогось такого. Як вважаєте, більше потрібно заходів таких проводити в Зборові? О, звісно, тільки так. Ви зі Зборова? З Зерної. До Зерної. Ви сюди приїхали, ваш це зацікав. Ні, дякую, що приїжджаєте в наш Зборів і... Приїжджайте до нас теж, у нас гарний стадіон, бігова доріжка, кругом гарна є. А коли у вас свята? В серпні, у кого серпня? 7 серпня, день села. Хорошо, добре, постараємося до вас приїхати і зловити вас, і теж вас запитати певні питання. А ми вас будемо теж такі, коли зробимо. Хорошо, добре, якщо ми будемо стояти, підходьте, запитуйте нам, ми будемо відповідати. Будемо раді вас бачити, дякуємо. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, чи правильний термін, що жінка шия, чоловік голова? Можливо, але жінка не часто крутить в правильну сторону. Неправильну сторону крутить, так? А що ви такі висновки зробили, що він коли каже неправильно покрути, та ви повинні то все як думати, як то все виправити, так? Саме так і не інакше. Як вам захід, скажіть, будь ласка? Ще раз. Як вам захід оце, що відбувається? Нормально. Подобається? Так. Як вважаєте, більше потрібно таких робити? Звичайно, щоб більше люди зустрічалися, організовувалися. А, це хорошо. Як то з'єднуємо сім'ї? Так. Зустрічаємося з сім'ями, так? Так. А що ваша дитина вважає по поводу цього свята? Як ті тебе звати? Настя. Настя, як тобі цей захід? Як тобі впадає? Добре. Добре? Ти сама звідки? Зборова. Зборова? І подобається тобі такий парк? Краще, що там дітей можна грати. Так. Скажи, скільки ти атракціони вже відвідала? Поліцейський. О, ти вже в поліції була, так? Там у дитинстві. О, старайся не бути там дуже часто, бо це дуже погано. Так. Ну що, добре, не будеш? Я так познаю. Я тільки заваю на тату. Тату тебе туди забив? Ні. Так? Так. А, хотів показати. Так. Все, дякуємо тобі, хорошого тобі дня. Кажи дякую. Дякую. Добрий день. Що можна нам сказати? Зачекайте, будь ласка. Зачекайте. Чи, будь ласка, ви вважаєте правильний термін те, що жінка шия, чоловік голова? Я вважаю, що не жінка шия, не чоловік голова, але ми читали в Біблії, що є вони одне ціле. Тобто не може бути жінка шия, а чоловік голова. Це є гармонія. Біблія. Давай по Біблії. Я не знаю, хто там сказав, що шия, так? Ну, це такий, знаєш, може юмористичний, так, термін. Але коли нам говорить Біблія, що все ж таки
чоловік і дружина – це є… Має, звичайно, жінка вплив, але це, ну, це неправильно, так? Реально. Якщо, ну, суто, якщо ми сьогодні, в нас свято сім'ї, так? Якщо ми говоримо про християнські цінності сім'ї, так? То чоловік і жінка – це є двоє закоханих людей. І цінність сім'ї, що повага один до одного, любов, і це ніяк не шия. Ну, знаєте, ну як ми скільки вже років живуть люди, і вони таке собі надумали, знаєте, і так я говорю. Ні, це є хибне рішення, так? Хибне. Знаєте, людей багато і думок теж багато. Скажіть, будь ласка, як вам Захід? Захід мені подобається дуже. Це є перша ласточка в нашому місті. Я хотів би, щоб ми його популяризували, сім'ю, щоб ми більше робили таких спільних свят для сім'ї. Тому що сидіти в моніторах, в комп'ютері або в інтернеті – це не є кращий засіб. От тут так. А де ваша дружина тоді? Моя дружина вдома, вона хвора. О, співчуваємо дуже. А де ваша дружина? Пільнує дітей, там на батуті. Щоб діточки вчасно заходили, виходили. Так. Щоб радувалися, кажуть, дитинство, поки воно є, і дуже багато дітей, щоб вони з ними спілкувалися. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте правильний термін те, що жінка – шия, чоловік – голова? Жінка – шия, чоловік – голова. Вважаєте це правильно? Що ми ж нової шиї? Шия, що вона крутить, а ви думаєте? Ні. А як ви скажете правильніше? Жінка, знаєш, я знаю так. Порадці жінку я зробив по-своєму. Врахувати її, як то кажуть, що вона собі думає, а там вже самому прийняти рішення, так? Ні, жінку, все треба радити, не треба біжати, але порадці все, але зроби так, як має. Та може, якщо щось жінці не показує цей випуск, то й можете говорити? Вона буде заходити в YouTube, бере скокабель і все. Я не за то не переживаю. Можете показувати, я жінка ще не обідна, на тебе і на мене. О, то добре. Буду по вулиці, ходив спокійно. Давай, всіх благ. Все, дякую вам. А як вам свято? Ну, як вам цей захід? Дуже гарно. Дуже гарно? Сильно духовий оркестр. Я колись грав в духовому оркестрі, мені ще сильно сподобало, мені так відчуття таке. А що ви скажете по поводу того терміну? Чому ви мовчите? Він вашу спільну думку виражає, так? Він вже вислує. Я колись був музикантом, і мені це дуже приємно. Згадувати то все, бо я сам грав в духовому оркестрі. Скажіть, будь ласка, це правильний термін те, що жінка шия, чоловік голова? Ви на шум чого? Ну, жінка все голова. Жінка завжди голова? В сім'ї. А ви хто? А я твої ноги. А ви кудись її ведете, а вона думає, так, як там? Ні, наприклад, інакше. А як? А ну давайте. Скажу по-інакше. Якщо в нас йде жартами, значить жартами. Дружина все голова в сім'ї. А чоловік заробляє тільки гроші. О, ну то що так? А жінка що, не може заробляти? А жінка так само заробляє. Так? Так. А що б ні? То вона яку таку роботу має, що вона і думає в хаті, і всюди, чи вона там не думає? І вона має, а ви думаєте на роботі, а вона не робить? Так, я думаю на роботі, вона робить в хаті. Ти, будь ласка, як вам захід? А вам як сподобалося? Мені сподобалося. Мені теж непогано. Ти, будь ласка, ви хотіли, щоб було більше таких заходів? Якщо культурно, так. Згідно. А що робить? Як некультурні заходи офіційні? У нас, виходить, не культура. Потім підійшлається, в нас дуже багато цих мусорників, які викидають, йдуть по дорозі і викидають хлопці. А, там побували трошки на заході, по дорозі викинуть. Так, це погано, тому що може бути дуже багато сміття. Так само після День міста дуже багато не залишається зборів, дуже багато сміття. І це трохи обідно, тому що... Ну, в принципі, хто винуватий в тому? І люди? Ні. А ми хто? Самі винуваті. Ну, я не... бо тому, що ми не боремося за те, щоб у нас було місце чисте. Нам треба мусорника поставити хоча б 10 метрів кожного. Ми не йдемо по дорозі, їду з дитиною, наприклад, і так, вона, вибачте, вона покакала, попісила, вона, їй треба паперс викинути, так? Я збираю собі в кульочок, віднесу вдома, так? А в нас по дорозі йдуть такі люди, які курять, викидає. Так само пляшку з пива. Нам повинно бути мусорники. Знаєте, у нас повинен бути такий менталітет, щоб ми бачили, наприклад, у нас людей такого нема, на жаль. Хтось викидає сміття, щоб в нього підійти і сказати йому, чому ти викидаєш сміття, навіщо ти це робиш? Ну, а не один в полі війни, як то говорить по-російськи. Якщо приходиш і говориш йому, що це дійсно так, що ти не правий, і в тебе зразу багато претензій йде, бо тому що ти неправильно зробив. Чого ти мені ти звідки, хто такий? Якщо нормально такого живеться, то у нас має бути більше мусорників по вулиці. Знаєте, він в більшості молоді я зустрічаю, що вони вже з тим борються, і вони тому зацікавлені, щоб було більш чистіше. Більшості я замічаю. Я згідний з тим, я буду підтримувати. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте правильним термін те, що жінка шия, чоловік голова? Так
це ви питання задаєте. При дружині, так? При дружині нікого не задавати. В залежності, куди вона крути, хлопці. А що ви можете сказати по поводу того терміну? Ну, от бачиш, ти при жінці питання задаєш, серйозно. Компромат, компромат. Компромат, а страшно. Тоді давайте хай жінка вийде, ми можемо вас. То вона, ви боїтесь? Жінка вже десь втікла, бачиш? А де жінка? Жінка! Цього молодого чоловіка. Нема. Нема жінки? Все, її нема. Так давайте, її нема. Стріляй, давай. Давайте. 50 на 50, скажімо так. Ага. Правильно і неправильно. О, ти вибрав нейтральну зону, так? Так. А ви що скажете по поводу цього? 90 на 10. Правильно, так? Вона вас заклинила, що я... ти десь дружина, так? Є, є. Є? Так. То дайте поглядом, я подивлюсь на неї. Ага, я бачу цей погляд її. Зараз питайте її, чи вона 90% чи 10%. А як ви вважаєте, ось скажіть. 90, звичайно. Так, так? Чую вас ввечері. Чую вас ввечері будуть. Ой, мучили вас та дебати, дебати. Як вам захід сьогоднішній? Дуже гарно. Класно. Основне, що задурно. Задурно. Так, халяви люди сильні. Ви, будь ласка, більше таких заходів треба. Так, побільше, побільше. Дітям весело, батькам весело, так. Гарно, гарно, правильно. Таких заходів треба більше. Ви вважаєте правильний термін те, що жінка шия, чоловік голова? Так, звичайно. Але в будь-якому випадку шию повертаю, голова дивиться. Скажіть, будь ласка, як зараз в поліцейському бути на цьому заході? Дуже приємно, тому що багато діточок, дуже велика аудиторія дітей. Вони радо йдуть до нашого отлендера, дивиться на наші автомобілі, з нами фотографуються. Це дуже приємно сьогодні. Добре. Але ви їм кажете, щоб вони поменше були в цих машинах в майбутньому? Звичайно, що ні. Тому що я з ними спілкуюся, це моя вікова категорія, я їх дуже люблю. А час покаже просто. Я їм кажу просто бути чемними. Скажіть, будь ласка, як вам це захід повністю? От? Де ви дітей не маєте, напевно? Ну, це моє особисте, напевно, питання. Та не переживай, то все не думаю, що хтось буде цю інформацію використовувати проти вас. О, ви будете йти по місту, відки, вона має дитину, подивіться. І на заході, ні, там, звичайно, де діти були, вона без дитини була. Ні, звичайно, немає дитини, але я маю дуже любимого племінника, який зі мною теж щойно тут був. Цей захід дуже, дуже йому сподобався. Розважальні всі атракціони, це його, напевно. Як вважаєте, потрібно більше робити таких заходів зброї? Звичайно. Дітям веселіше, молоді. Вони мають де вийти, вони мають де гуляти. Як думаєте, в кінці цього всього заходу не буде якихось правопорушень? Звичайно, що ні, тому що ми за цим слідкуємо. Ти, будь ласка, чи правильний термін те, що жінка шия, чоловік голова? Правильно. Правильно? А що ви скажете? Правильно. Правильно? Як вам захід сьогоднішній? Люкс. Чудово. Як вважаєте, краще, більше треба проводити таких заходів? Більше, так. Які б ви хотіли ще заходи в майбутньому побачити в зброї? А які є такі? Я, на жаль, каталогу зараз не маю, я би показав, сказав би. День матері було, скоріше того. Не проводила, так? На жаль, не проводила, так? Так, так. Теж було, дивно, погано було. Там не знаю далі, які там були. День молоді буде. В кінці червня. Я думаю, тут щось буде проводитися, завжди щось проводиться. Багато є знайомих, багато дітей. Файно. Надіюся, що будуть більше таких заходів, просто коли ваша дитина виросте і вона буде з дітьми бавилась, скакала на батутах. Так. Вище всіх. Ми так само. Скажіть, будь ласка, чи ви підтримуєте той термін, що жінка шия, чоловік голова? Напевно, що доля правди є. Так? Та жінка не чує, може говорити, нормально. Як вам захід? Дуже гарний захід. Гарно, так? Так. Як? Дивлячись, скільки тут дітей, скільки молоді взагалі, скільки людей прийшло сьогодні. При тому, що ще сьогодні і футбол відбувається на зборі, то паралельно концерти. Як то кажуть, жінок з дітьми в парк, а чоловіки на футбол, так? Майже. Що, ваша дитина скаже там? Радується, чи вона десь тут? Так, радується. Обігає кругом. Жаль, я вже не молодий. Не, напевно, не пустить. Можна попробувати. Так? Так. Та ні, ви що? Тут до 15 років пускають, казали. Мені є 15? Ну, попитайте себе. Так, нині побрився, наче 15 має бути. Добрий день. Я тут проходив мимо, бачу, тут пише кафе для розмов. Так. Давайте поспілкуємося. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, правильний термін те, що жінка шия, чоловік голова? Ну, я думаю, в принципі, правильний. Знаєте? Якщо є сім'я, є,
повинно так бути. Знаєте, я замітив, більшість чоловіків, коли таке питаються, вони то відповідають, то дивляться на жінку. І чи вона їм не... Ні, ну я вважаю, ну... Цікаво взагалі рахи. А що ви скажете? Як вона думає? Як ви думаєте? Так і думаю. Так і думаєте? Так. А потім ввечері скажете, я так не думала, так? Ні, чому? Чоловіка треба направляти, йому підказувати, а він же тоді вибирає, чи правильно, чи неправильно. Прислуховуватися до жінки. А то, що жінка буде ним вертіти вліво-вправо, мені здається, це неправильно. Йому потрібно підказувати. Підтримка, як то кажуть. Так. Але тому всьому відповідати все одно чоловіку. Він же голова, правда? Ну ще як крутилася, крутилася. Як вам сьогоднішній захід? Наразі цікаво. Ну, спілкуємо. У нас рідко таке буває, через то так цікаво. У нас в дитинстві такого не було. Хоч елементарне, але вже цікаво. Щось можна дітям показати, щось почути. Варто проводити такі заходи частіше? Так. Чи вони втратяться їхній інтерес просто, якщо буде дуже їх багато? Ні, їх дуже багато не буде ніколи. Тобто... Людям вже тоді буде не цікаво. Знаєте, є таке свято С. Середа, субота, сьогодні. Супергерої взагалі свята. Бо пів України по них живе, ходить, ні? Ну так, того є багато. Свят ніколи багато не буває. Тут у нас таке тісно глобальне свято, що як це... Сім'єю можна прийти відпочити. Можна сім'єю прийти відпочити. І не заробіткове, що там купа влади, купа всього. Просто є таке, що пішли, подивились на атракціонах, діти пострибали собі безплатно, покатались на горках. Що цікаве для дітей, що вони бачать. Скажи, будь ласка, а як тобі сьогоднішній день? Бо батьки говорять, і теж відповідають. Чому ти соромишся? Та вони не скажуть. Не скаже? А може хлопчик скаже? Хлопчики більше говірки в дитинстві. О, ні, повірте. Хлопчику сказала мурашка. О! В нього інші клопоти. В нього інші проблеми, так? Так, мурашка пішла. Хлопче, молодий чоловіч. Сину, Ігорчик. Скажи, тобі класно сьогодні сподобалось? Так. О, бач, тобі чи на дякую. Добре, дай мені, що мураха вкусить. Мурахи не помішають цьому свята, так? Так, так. Мурашка тобі не мішає сьогодні? Оп, а Ігор тільки мене замітив, так? О, все. Вважаєте правильно тепер те, що жінка шия, а чоловік голова? Так, звісно. Але від шиї все залежить, а не від голови. Куди шия обернеться? А якщо голова надумає, наприклад, шия шкірує голову, вона головна голова? Ні. Це все залежить, як себе шия поставить. Так? Так і голова буде крутитися. Який в неї настрій, там в яку сторону хоче крутитися? Ні, це настрій, розумієте, воно має бути одне ціле. Якщо воно буде все окремо, то нічого не буде з того. Так, правильно, сім'я має бути єдина і спільна. Ну, це мається на увазі поступки, розумієте? Якщо будуть... Функціонували разом, то й буде все добре. А якщо буде шия туди тягнути, голова туди, то... Нічого з того доброго не вийде. Ти, будь ласка, як вам сьогоднішній захід? Чудесний. Гарна погода, сонечко, супер. Погода пощастила. В Україні тепер зараз дощі дуже часто. І тут були дощі, теж заливало дуже часто. Скажи, будь ласка, варто проводити більше таких заходів? Та що не варто? Варто? Але кажіть, нема коли дощі падають. Та ні, просто є час, коли треба веселитися, і час, коли треба робити, ось і все. Якщо, ну, має бути якесь свято, повод, а тако просто збиратися, то не буде стільки народу, правильно? Та так, правильно. Да. А який канал? Збори в ТВ. Вау! Навіть таке є, навіть таке є. Канал на Ютубі. Я поняв. Так що, зайдете подивитися? В Фейсбуці група «Мрів міста моєї мрії». Я зрозумів. Добре, щасливо. Як тобі сьогоднішній захід? Добре. Добре? Що можеш сказати щось по поводу того? Ти шахмати, я бачу, грав. Виграв партію? Угу. З ким грав? Твій суперник був дуже сильний? Ні. Ні? Каже, ти його так от просто легенько, спокійно. Було трошки, подумати треба було. А ви довго займаєтеся шахмати? Вже давно? Не дуже. Це ваше хобі чи ви просто граєте, коли є можливість? Просто. А яке у вас хобі? Не знаєте, яке у вас хобі? А ви любите постріляти, щось пограти? Ну, так, постріляти. Люблю монополію пограти. Уно. То ви будете менеджером майбутнього? Любите гроші? Так. Як вам захід? Де ваші друзі? Чи вони грають в шахмати? В шахмати теж грають. Так? То у вас, як то кажуть, клуб юних друзів-шахматистів, так? Ну, можна і так сказати. Знаєте, отам сидять старі мужики, старі хлопи. Ви теж тим, якими будете? В старості теж будете грати шахмати чи лишитися діло? Як думаєте? А може, де коли варта по черку?
я майбутнього не знаю, то... Не знаєте? Ну як думаєте? Вас цікавить та гра шахматів, щоб на довгий час була? Подумати треба. Подумати треба. Ну хорошо, добре. Не нагружайте цей день сім'ї, відпочивайте і хорошого вам дня. Так. Скажіть правильний термін. Жінка шия, чоловік голова. Тяжко сказати. Ну як скажете? Куди сидимо? Ви вже прожили багато, щось маєте опиту трохи? Ну, знаєте, то напевно не стільки це. Взагалі то жінка, вона не стільки ще, вона більше може навіть. Чоловік може більше не тільки голова, голова і шия в сім'ї. Скажи, тому, як тобі захід сьогоднішній? Сподобалось тобі чи ні? Так. Дуже сподобалося. А чим тобі сподобалося? Шосонні якісь пожежі. Шосонні ось таке полили. І ще що було? Мусором. О, бачите. Шашлики, палили шашлики, шашлики, а потім мусор. Як вам захід? Скажіть, будь ласка. Нічого, непогано організовано, але, бачите, тут тільки в нас немає такої відродження традиції саме сім'ї нашої, немає в дусі такому нашого менталітету саме і так далі. Чогось нас залишилося багато всього бувшого того, що наших імперій, та як австрійської, так і російської, я бачу, ті всі такі вкраплення вони є. От, а я вам скажу, часто у нас немає ще відрозня, більше воно тільки так на трибунах, там на цьому відрозня нашої глави сім'ї, мати, як богині сім'ї, як її з її так стандартними атрибутами. Взагалі-то в нашому, навіть нашому фольклорі, в нашій творчості, вона дуже відрізняється від російської, саме яку виділяє пошану дівчині, жінці, матері. Це взагалі особливо, це ціле, можна про це говорити годинами і так далі, але от якраз саме в традиціях нашої сім'ї віддавати належну пошану матері, жінці, ну, ми ще тільки починаємо це відроджувати, починаємо це до цього доходити. А так стараємося чогось все оце наносити, що було і так далі. Ми чогось стараємося уліпити. І воно така скріплення, ми називаємо то еклистика, коли одне до другого липне, ну воно створює, ну не зовсім щось оригінальне, воно забувається така сама наша, українська саме наша традиція. Але знаєте, ніколи не пізно починати це все робити. Ну, бачите, ми чогось, ми починаємо тільки на виважених таких етапах. У нас немає традиції продовж. Називають все від політичних впливів, від політичних там рухів і всяких людей, які приходять до влади, люди, які приходять тимчасові. Ми як так узбираються за відродження нації, воно весь час в нас стоять завжди якісь такі політичні перипетії. А воно повинно бути саме відродження. Відродження нашої нації, нашої духовності повинно йти традиційно, без ніяких політичних напливів. Воно буде йти в русі громадянського суспільства, громадської думки. Вони повинні залежати від впливів і так далі. Нас не повинні весь час накати, ой, буде повернення, там відкат, друге, третє, там розвал, втрата і тому подібне. За ці теми треба забути і про це навіть не згадувати. Це повинно йти автохтонно, самоплинно, без ніяких там навіть більше. Я б, знаєте, чому мені часом такі от, ну, не подобаються ці речі, коли це йде зверху, коли туди прикладається влада, це повинно бути тільки саме релігійні організації, саме громадське суспільство, це повинно бути без, щоб не ліпився на політики, щоб не ліпився тут під якісь там ті чи інші виборчі процеси, щоб воно йшло автохтонно, само по собі, щоб воно дійсно було традицією, щоб воно ставало таким, ну, сказали би, а як же без того бути? А оці, що ми починаємо відроджувати, це, я думаю, на перспективу воно себе все, добре, засвідчить. Добре, залишимо вас з внучкою, бавтеся з нею. Хорошого вам дня. Дякую. Файного часу проведення. Подякувала. Дякую. Дякую. Ми тільки до побачення. До побачення.